Відділ молоді та спорту Славутицької міської ради на час осінніх канікул підготував подарунок славутицьким школярам. Для них у другому читальному залі загальнобібліотечного інформаційного центру створили вільний молодіжний простір, що має стати територією, де школярі зможуть провести вільний час осінніх канікул із користю та поспілкуватися з однолітками. Простір оснащено вільним доступом до зони Wi-Fi. Крім того, проходитимуть майстер-класи з фахівцями у різних областях. На цих осінніх канікулах ми запускаємо цей проєкт «Свободне молодіжне пространство». Оно буде проходити тут, в цьому второму читальному залі. Бібліотека нас пустила в цей читальний зал, за це ми їм дуже благодарні. С 28 октября по 1 ноября будет работать свободное молодежное пространство. Здесь будет работать молодежный работник с 3 часов дня и до 9 часов вечера. Прежде всего, мы хотим развить их таланты, их креативность и выслушать их идеи, что им интересно. Мы на это ориентируемся. Если у нас молодежь немного застесняется, засмущается, не будет знать, что конкретно здесь делать, или придет, скажет, ну и что, ну, развлекайте нас. Тогда, да, тогда мы, естественно, будем направлять их в нужное русло, будем предлагать интересные занятия, тренинги. Например, у нас на 29 октября, это будет вторник, 18:30, к нам придет Виталий Дорош из телестудии «Светанок» и будет проводить мастер-класс. Также мы будем приглашать на мастер-классы разные других специалистов. Ну, а если молодежь захочет тут проводить свои мероприятия, придумает какие-то свои проекты, то тогда мы будем им помогать реализовывать их идеи. Отож, запрошуємо школярів з 28 жовтня по 1 листопада до вільного молодіжного простору у ЗБІЦ.